Міжнародний олімпійський комітет переклав усі відповідальність на міжнародні федерації за два тижні до старту олімпіади в Ріо вони мають вирішити чи допустити туди російських атлетів. Сам МОК визначив лише критерії допуску Кожна окрема людина повинна мати право на справедливість для російських атлетів, які хочуть брати участь в іграх. Планка піднята дуже високо. Кожен російський спортсмен повинен відповідати цілій низці жорстких критеріїв. Перший і головний, не мати жодних позитивних допінг проб, в тому числі вже офіційно погашених. Таким чином Юлію Степанову, завдяки якій розкрили систему допінгу в Росії на державному рівні, позбавлено право брати участь в іграх. Міжнародні спортивні федерації будуть зобов'язані провести індивідуальний аналіз допінг історії кожного російського атлета. Тести проведені в Росії враховуватися не будуть. Ми Ми розуміємо всі складнощі обговорення, але ми вдячні за те, що мок, все ж таки, обираючи між колективної відповідальності і правами конкретних спортсменів, таки зупинився на тому, що кожен спортсмен, який має на сьогодні бездоганну репутацію і чистий від допінгу, має право на участь в Олімпійських іграх. Рішення МОК викликало хвилю критики, як з боку ВАТА, так і серед незалежних експертів з допінгу рішення виконкому мок дуже слабке, адже вони хотіли серйозно покарати російських атлетів і вжити профілактичних заходів. А в результаті дали їм можливість брати участь в іграх. А всю відповідальність переклали на міжнародні федерації. Є лише два тижні, щоб провести усі експертизи. За такий короткий час федерації не зможуть по справжньому визначити, чи є спортсмен частиною державної системи допінгу. Міжнародна федерація з тенісу вже після рішення МОК допустила до участі в іграх сімох російських спортсменів.